9 травня – День Великої Перемоги. 75-ту річницю перемоги над фашизмом у Другій світовій війні южненці прийшли до пам'ятника захисникам вітчизни. З самого ранку южненці несли квіти до стели на площі Перемоги. Одним із перших покладали квіти посадовці. Потім делегація Южного одразу поїхала на міське кладовище, яке знаходиться на території села Сичавка. Сьогодні кругла дата, і я не тільки сюди приїхав, ми поклали квіти і в нас біля стели у місті Южному. І сьогодні вирішили дійсно на таку серйозну дату приїхати сюди, на кладбище, тому що тут, скажімо так, як могила, де люди похоронені, про яких мало що відомо. І я вважаю, що це правильно, і в подальшому, я думаю, що треба так і продовжувати сюди, на цей день, святий день, скажімо, йти і покладати квіти. І я думаю, що, знаєте, пройде ще рік, 10 років, може десятки років, але не всі, але багато людей буде продовжувати приходити до стели, до пам'ятників і будуть покладати квіти. Тому що і Друга світова війна, і Велика вітчизняна війна, багато людей полягло, і епіцентром цієї війни була все ж таки Україна. Біля 8 мільйонів загинуло людей. Тому я вважаю, що це свято, яке сьогодні треба віддати дань тим, хто віддав своє життя за свою батьківщину і дав своє життя за незалежність своєї країни. 75-та річниця перемоги відзначається в умовах карантину, тому організованих заходів не планувалося. Жителі Южного приходили поодинці та невеликими групами. Сьогодні невозможно сюди не прийти, ми кожен рік сюди ходимо. Це, во-первых, во-вторых, мій отец воював. Як я можу не прийти сюди? Мені на днях 1 мая сповнилось 75 років. Понимаете как? Это моя история. Я не могу сюда не прийти. Какая я не больная. Как мне неплохо. На 9 мая я всегда прихожу сюда. Мы его строили, этот памятник. Мы вкладывали сюда. И я очень рада. Я тут живу уже 41 год. В этом Южном. В этом нашем прекрасном городе. Поэтому... Я дуже рада, що з'явився цей прекрасний пам'ятник. І ми сюди ходимо. Як тільки він з'явився, я сюди хожу. Ежегодно. Для мене свято ще з дитинства. Я з Черкащини. І у нас завжди на 9 мая збиралися коло пам'ятника, де братська могила. Приїжджав командир партизанського загону. І потім після мітингу вони збиралися і їхали на землянки. Ми були в 10 класі, коли помер командир партизанського загону. Ну, все одно продовжує до сих пор, вже учасників бойових дій немає. Навіть вдов уже немає. Але все одно там всі ходять до пам'ятника, а я тут. Я повинна дати дань пам'яті папі, дідусі, дядям, всіх, хто поліг і хто помер після поранень, після війни. Ну, для мене сьогодні необычний день. Я воспитан в тех традициях, когда 9 мая посещают памятники героям-освободителям, героям-победителям. Ну и вообще для многих людей это праздник, большой праздник. Люди пережили эти тяжелые годы, все дружно ковали победу, как говорили. Ну и от мала до велика все участвовали в этой победе. Поэтому для людей это просто день памяти. Що для вас особисто це свято? Ну, я воспитан родителями в тих традиціях, коли треба вспоминати о людях, которые, благодаря которым ты жив, благодаря которым ты смотришь, благодаря которым ты дышишь. Поэтому в день памяти. Ну и немножко личные события. Я участвовал в афганских событиях. Для меня это солидарность тем людям, которые прошли через трудный период своей жизни. Сегодня очень большой праздник. Как бы там ни было, мы должны помнить то, что наши предки, наши бабушки, дедушки, они защищали нашу землю, защищали наши устои, защищали нашу память.
Они совершили огромный подвиг, о котором мы должны рассказывать нашим детям, потому что, ну, это от нас зависит. Их память зависит от того, что расскажут их родители. На площі біля стели майоріли державні прапори. Їх працівники Палацу культури «Дружба» встановили зранку. Аби створити святкову атмосферу, з гучномовця на палаці лунали пісні воєнних років. Більшість з тих, хто прийшов покладати квіти, робили фото на пам'ять. Для нас дуже важливий день, день пам'яті наших дідів, наших защитників Родини, благодаря яким ми зараз живемо, слава Богу, без війни. Тому кожен рік ми приходимо, віддаємо їм дань пам'яті, дань честі. От тому і тут ми сьогодні. У вас воювали члени сім'ї, так? Так, да, воювали члени сім'ї, пройшли. Один погиб 8 мая 1945 року, один пройшов всю війну, дійшов до Берліна і, слава Богу, живим, здоровим повернувся додому. Ви сьогодні з дитиною, дітям розповідаєте про війну? Звісно, обов'язково. Ми говоримо, що потрібно розуміти, хто істинні освободителі світу і Європи, і хто зараз міняє історію, насильно міняє цю історію. Тому ми вважаємо, що це потрібно обов'язково заложити в сознанні і пам'ять наших дітей. Це дуже важливо. Було все, і голод, і холод, і пухлий дідусь був, і все. Ну, зараз живу, слава Богу. В яких військах ви воювали? Я воєнно-морський флот, водолаз, підводник. А якому звані зараз? Ну, звання у мене рядовий, старший матрос. От. А ви пам'ятаєте от той день, коли ви дізналися про перемогу? Так. Да. Ну, как? Я ещё тогда ещё не осознавал, не понимал. Мне было то в 45-м году 16 лет только. 16 лет было. Так что я ещё не осознавал, что такое это. А сейчас вот я осознал, что такое. Я все вшановую кожен рік, теж це свято, День перемоги. Моєї мами, тато був, потрапив в німецькі концлагеря, ну, спортив собі там здоров'я, так сказати, і недовго вже прожив. Ось. Тому я пам'ятаю це свято, люблю військові пісні співати теж. Ми співаємо з цією сім'єю, кладемо квіти. І дочці своїй я теж, ну, прививаю пам'ять якби до такого свята. Ми прийшли, щоб почтити пам'ять и геройство наших предков, чтобы напомнить всем какой-то большой праздник, и что мы помним и не забываем. Я хочу поддержать вот это поколение, которое следует после нас, чтобы люди помнили, донести нашим потомкам, что это важно помнить и беречь знания о войне, в которой наши предки отдали свою жизнь. Есть за отвагу, и вот Красные Звезды, орден, это про дедушки. Он прошел всю войну, и я очень этим горжусь. У нас есть еще одна медаль, но он ее не получил. Он умер до того и даже не знал, что он был дважды носителем орденов. Он умер, но мы по базе вычислили, точнее, мама с бабушкой вычислили его орден и забрали его. По российскому сайту там было. Вот, и сейчас только один орден на мне его, вот, а это уже других дедушек, вот. Чему вы бы решили прийти сюда? Ну, просто я горжусь теми людьми, которые защитили нашу родину и даже поставили свою жизнь ради нас. Для меня они все герои. Они реально умерли ради нас, защитили, отвоевали, они молодцы. А як ви вважаєте, зараз сучасне покоління, воно якось, ну, знає про війну, шанує подвиг предків? Ну, знаєте, таке покоління,
им бы лишь бы потусить. Знаете, они сейчас как-то не интересуются даже нашей историей Украины. Как бы-то есть дети, конечно, которым это интересно, они уважают. Но сейчас вот я смотрю, детей немного, в основном взрослые пришли. То есть, ну, детям сейчас как бы-то, думаю, даже наплевать. За громадським порядком слідкували правоохоронці. Поліцейські звертали увагу на збереження дистанції між людьми. Кількісні групи все ж приходили до пам'ятника. «Жінки за мир» також прийшли до пам'ятної стели. Активістки організували невеликий мітинг. Разом співали пісні воєнних років. Это связано с тем, что у нас не все благополучно в стране, и идут военные действия. И женщины по всей Украине, это не только в Южном, это буквально по всем городам, женщины выступают на всех мероприятиях и пытаются достучаться до тех, от кого зависит мир, что пора заканчивать все это, пора устанавливать мир, и чтобы люди жили в свободной, красивой, доброй стране. І вирішили саме приурочити таку ходу до 9 травня. Що для вас це свято? Не тільки до 9 мая, на любой праздник, і на День Незалежності, і на День Конституції, і на любой праздник завжди жінки беруть плакати «Жінки за мир». Тобто підчеркують, що є таке движення, і жінки требують мира, тому що жінка – це мать, це природа. А раз природа, значить вона повинна захищати своїх синовей. А синовія как раз идут туда, к сожалению. Квіти до стели на площі Перемоги жителі Южного несли протягом всього дня 9 травня.